Доброго дня всім, хто мене дивиться. Ось хочу показати випробування косарки після ремонту. Ось зараз побачимо, як вона в нас косить. Ось так вона на скосі. Ось так вона на скосі. Я вважаю досить непогано. Не дуже швидко, звісно, тому що на мотор важко. Коса з захватом 1,10 м. Трава немаленька. Ось такий у нас натяжний механізм. Може кому буде цікаво. Обслуживаний домик, ось такий натяг. Така у нас правою допомогою. Так, ну що, поїхали далі. Працювати. Потім покажу результат. Ось яку ми косимо траву. Вище трактора. Вище трактора. Ось така трава. Косить хорошо. Я б сказав би навіть чудово. Покоси ось такі ложі. Поїхали далі.
Ну ось, вальнули чітко в натурі клас. Косилочка працює бомба. Тільки є в неї трошки недоработки. Ну що зробиш? Построїмо. А так косить бомба. Ось. Тут у мене соток на 30. Ну де-то час, може більше півтори години де-то. Отак. Ну я ж говорю, в мене косить не швидко, тому що мотор слабенький, треба купляти другого мотора. У нас ще тут вода кругом стоїть. Дощі. Ось. Оце ще треба косити все. Ще мені косовиці хватає. Так, ну що ж. Продовжимо далі, у нас там іще є трохи. Ну ось, закінчили ми свою косовицю. Уже й дощ пішов. Хмари он які чорні. Все, вон там, тут. Все добре, всім дякую, хто мене дивився. До побачення. Транспортне положення. Ремня зняв і поїхав. Ще раз конструкцію